Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто цій порі з нами. Сьогодні гостями програми «Акценти» є письменник Макс Кідрук та голова молодіжної громадської організації «Книжкове маестро» Людмила Фіть. Вітаю вас. Пані Людмило, в одній з попередніх програм, пам'ятаю, ми обіцяли, що осінь в Черкасах буде літературною. Принаймні, так стверджують представники «Книжкового маестро». І от, власне, намагаємось це довести, що таки вона є літературною, так? Ми продовжуємо балувати наших городян. Знаєте, готувала, думаю, як же Максима буду представляти нашого гостя? Зазвичай ми представляємо у нас незвичайні гості. А от в шосте у нас Максим в Черкасах, у нас звичайний гість, але гість, який змінює життя. Змінює життя навколо себе, він примушує нас читати. Він примушує нас виходити з нашого цього, знаєте, такого затишного життя і справді починати жити. Зустріч проводиться в шосте, але кожного разу знаходиться новий інформаційний привід, кожна зустріч особлива. І сьогодні ви презентували нову книгу, продовження «Бота». Трошки розкажіть нам, взагалі, що це за книга, на що можуть розраховувати читачі? Ну, перший «Бот». Він мав відкритий фінал, тобто я відкрито заявляв, що у нього буде продовження. Єдине, що я не планував брати за цю книгу, яку я сьогодні презентував, раніше, ніж 2019 рік. Але так склалися обставини, дещо дуже сильно перегралося, і ось я сьогодні презентував цей роман «Бот. Гуякільський парадокс» у Черкасах. І взагалі вже п'ятий тиждень триває тур з цим романом. Про саму історію. Ну, власне, важко щось розповісти без спойлерів, без того, щоб не забрати насолоду від читання у тих, хто ще не читав, але я ще скажу, що це всі ті герої, які були в першій частині, вони перекочовують до другої частини. І ось ця друга частина, вона є не таким собі прямим сиквелом. Це радше відгалуження від першої частини. І це відгалуження є чимось на кшталт містка між першим ботом і між третім ботом. Тобто я вже сьогодні заявляю, що бот – це буде трилогія. Знаєте, інколи письменники все ж таки вважають, так само, як і читачі, що продовжувати якісь романи, які викликали широкий резонанс, це не дуже вдячна справа, тому що у читача вже є певні сподівання і, ну, знаєте, вже така планка, досить таки завищена вимог до наступного роману. Цілковито згоден з цим. І але ви мусите розуміти, що продовження бота, це другий бот, він з'явився природно, він з'явився органічно. Ідея виникла ще тоді, коли я дописував першу частину. І в мене з'явилося те відгалудження, в голові воно виникло, я його кілька днів покрутив з різних боків і зрозумів, що окей, воно класне і воно вартує того, щоб бути виданим окремою книгою. Тобто я маю на увазі, я веду до того, що я ніколи не витискаю з себе історії. Є в мене інша книга, трилер «Твердиня», і ви не уявляєте, скільки читачів, як багато читачів хочуть продовження цієї історії. Я, мабуть, не помилюся, якщо скажу, що більше навіть, ніж ті, хто очікували продовження. І я той читач, до речі, який бота. «Твердиня». Але я абсолютно, однозначно заявляю, що продовження «Твердині» не буде. Чому? Тому що я його не бачу. Мені, можливо, самому цікаво, що ж там сталося з тими далі, ну, з тими, хто дожив до кінця роману. Але коли я намагаюсь подумати про це, звернути туди, там, де вони є, то я наче наштовхуюсь на якусь невидиму стіну. І я розумію, що якщо я візьму за цю історію, то я буду не писати її, а витискувати з себе. І це буде тоді не роман, ну, а те, що зазвичай людина з себе витискує. Якщо говорити про жанр бот і бот-2, так скажімо, це технотрилер. Не всі все ж таки розуміють відмінність технотрилера від фантастики. Як би ви коротко могли пояснити? Дуже коротко. По-перше, жанри цілковито різні. На жаль, у нас, мабуть, до появи мого бота про технотрилер взагалі не знали. Ну, вас, власне, і називають засновником технотрилера в українській сучасній прозі. Можливо, і знали через парк юрського періоду, але ніхто ніколи не думав, що це є ось такий окремий жанр. Так ось, наукова фантастика, вона розповідає про події, які відбуватимуться через 10, через 100, через 1000 років, нічого не обґрунтовуючи. Технотрилер описує події, які відбудуться ось сьогодні ввечері після нашого ефіру, ну або максимум, що найпізніше, завтра зранку.
І все, про що йдеться в техно, воно має під собою реальне наукове або історичне підґрунтя. Тобто все, що бігає, літає, дихає, стріляє, плаває, воно має реальні прототипи в житті. Історія вигадана, але вона чітко базується на тому, все, що, на всьому тому, що існує. І це додає техно надзвичайної реалістичності. Єдине, що я зазначу, що продовження Бота, ось цей роман з, таким, з такою страшною під назвою «Гуаякільський парадокс», ну, для простоти, Бот-2, так ось це не є техно. Тобто, я буду відвертий, це не є техно, там є наукове підґрунтя, але воно продовжує те, що було в першому Боті, і нічого нового там з точки зору науки не з'являється. Але я назвав би жанр цього сиквела, ось цього другого роману, радше як екшн-трилер. Знову ж таки, мабуть, більшість в Україні мало хто це знає, але я сам, чесно, я сам це недавно прочитав в одній критичній статті в журналі американському, і воно мені сподобалось, і зрозумів, що о, це саме те, що я написав. Тому так, перший бот – це техно, другий бот – це екшн-трилер, ну і третій бот – я знову вертаюсь до класики, знову це буде техно-трилер. Але все ж таки, от ви стверджуєте, що ці події набувають реалістичності, і досить таки швидко. Наскільки це доказово? І яким чином можна прорахувати, власне, і спрогнозувати це? Ну, загалом, техно-трилер – це взагалі жанр, який досліджує, так би мовити, англійською worst case scenario. Тобто сценарії найгіршого випадку. Тобто що може статися, от коли геть-геть все піде не так, все полетички реберить. І для прикладу це те, що сталося у нас в 86-му році в Чорнобилі. Тобто це не означає, що атомна енергія є зло і так далі. Але ось що може бути, якщо ми почнемо загравати з власною технологічною могутністю. Тому я знову вертаюсь до того, що все, що описано в техно-трилері, всі технології, вони вже на момент написання роману реалізовані. Тобто вони вже відточені і вони вже втілені в життя. Але ось те, яким чином автор їх комбінує, те, що він з них витягує, це от безперечно вигадка, але реальна вигадка. Тобто існує хай дуже мала, хай зовсім крихітна, але ймовірність того, що події, описані в Боті, цілком можуть статися в реальності. Я пам'ятаю, коли ви презентували перший Бот, то наголошували, що ви при написанні намагалися консультуватися у фахівців. Консультувався, так. Консультації продовжились? Чи вже у вас, в принципі, якоїсь певної такої бази напрацювань було достатньо для того, щоб... Це я зараз вважаю це частиною, невід'ємною частиною своєї роботи над текстом. Безперечно, кількість та якісний склад рідерів з того часу, з того моменту, коли був написаний Бот, перший Бот, за 3 роки він дуже змінився. Я дуже їх сильно відфільтрував, але і на сьогодні я маю близько, можливо, з десяток людей, яким я відсилаю свої чернетки, старі геть рукописи, і вони їх вичитують, дають зауваження, і то вже моє право. Я, як автор, я можу відхилити, не погодитись, а можу щось врахувати. І це дуже важливо, і не я це перше придумав, що Стівен Кінг казав, що пиши при закритих дверях, редагуй при відкритих. Ось, я просто втілюю цю пораду в життя, так як я її бачу. Знаєте, завжди цікаво спостерігати за відгуками на ті чи інші твори, романи, які з'являються в інтернеті сьогодні, власне. Це дуже просто. І хочу зазначити, що у вас така специфічна публіка, яка от намагається якийсь свій внесок зробити. Допомогти. Допомогти. Інколи навіть критикують, інколи дають поради, от як би вони зробили це. Можливо, десь якусь сцену скоротили, якусь би розширили, десь додали інтриги, десь якісь би змінили риси головних героїв. Чи, власне, є у вас інтерес до таких обговорень, чи вистачає часу для цього і бажання читати? Інтерес, безперечно, є, але, на жаль, в тому режимі, в якому я працюю, і от зараз я в турі, я просто фізично не маю можливості передивлятися навіть мейли. Тобто я виходжу в інтернет раз
можливо, максимум два за тиждень. Коли я пишу, я дуже часто теж просто вмикаю інтернет, тому що це відволікає. Там десь хтось тобі бемкнуло щось тобі в скайпі чи в фейсбуці, і це ти перемикаєшся. От. Але коли я натрапляю якусь таку, ну, таку дискусію, безперечно, я не встрію, я завжди такий собі безмовний невидимий спостерігач, але я завжди читаю і не скажу, що беру до уваги, але я цікавлюсь і намагаюся дослухатися. Чому? Тому що це нормально. Якщо людина купила цю книгу, якщо вона заплатила за неї свої гроші, то вона має залізобетонне право висловлювати про це свою думку. І чи я послухаю, ну, то вже інше питання. Тобто все-таки, хочете ви цього чи ні, я автор, і за мною останнє рішення, що буде в книзі, що не буде. Але зазвичай я намагаюся дослухатися, тому що я розумію, на відміну від багатьох, ну не багатьох, а від частини моїх колег, тобто, що я пишу для людей, тобто, що... Це видно відразу книга, по аудиторії. Книга стає культурним продуктом лише в голові у читача. Тобто я вважаю, що що більше тебе людей прочитало, то краще ти письменник. Тому я дослуховуюсь, і якщо ця порада слушна, якщо це зауваження якесь справді таке, я бачу, що воно зробить текст кращим, так я намагаюся наступного разу його врахувати. У вас такий масштабний тур, запланований саме у зв'язку з презентацією цієї книги. Ви зустрічались вже з читачами в багатьох містах. От можете якось визначити, хто є вашою головною аудиторією? Залежно від книги. І це дуже чітко прослідковується. Якщо ми говоримо про бот, про перший, про другий, то загалом це молодь від 18, ну і молодше, кому батьки дозволяють такі книги читати, і десь до 28. Але є інші книги, наприклад, «Жорстоке небо» – це суміш технотрилера та кримінального роману, але в якому вже немає, в цьому романі немає ані містики, ані наукової фантастики. Це просто така добротна житейська історія, яка обертається довкола розслідування авіакатастрофи українського літака. І ось в цієї книги аудиторія значно ширша. Не в сенсі кількості людей, а в сенсі саме от вікового такого цензу. Тобто там може теж від тих 18 і до людей віку моєї мами. У нас був 72. Ми проглядали базу свою, найстарший наш. Так, якщо ми говоримо про тревелоги, ще ці мої давні книги, той жанр, якому я практично вже зараз не працюю, то там, ну, там взагалі немає жодних обмежень. Там може читати і школяр, і хлопець чи дівчина 10 років, і дідусь от такого віку. Між іншим, хочу комплімент висловити на адресу книжкового клубу, адже знаю, що ви підключили перед презентацією буккросинг-клуб для того, щоб надати книжковий маестро, прошу вибачення. І, власне, ті, хто ще не прочитав перший бот, мали можливість, так? Як багато людей відгукнулись на таку пропозицію і зацікавились? Ну, кажучи чесно, людей відгукнулося небагато, але ті, хто відгукнулися, то відразу, знаєте, прочитали і відразу знайомим читай, така книжка, ти ще досі, ну, інформація почала розповсюджуватись. І знов-таки, я особисто, готуючись до програми, переглядала відгуки людей, і, знаєте, ну, мені здається, кожному автору приємно таке було б прочитати. Люди зазначають, не хотілося швидко дочитувати, хотілося відтягнути сумно, цей момент. Сумно, що сторінки скорочуються. Так, да. Сумно, що сторінки скорочуються, і книжка закінчується, тому що, ну, дійсно, коли до рук потрапляє хороша книга сьогодні, це така велика радість. Мені лестити, я так не люблю. Я ж прочитала, після презентації пишуть: «Дівчата нажахані, хлопці натхненні». Бот, між іншим, вийшов не лише українською мовою, знаю, російською, польською, так? Так. І це не закінчення, однозначно. Я буквально два тижні тому повернувся з франкфуртського книжкового ярмарку, найбільшого в світі. Ось це така собі тусовка, де переважно агенти продають один одному права на ті чи ті книги. І, ну, я виступав чимось на кшталт агента сам собі. От, мав кілька зустрічей і пропагував, промотував різним агентам на тих зустрічах свої книги. Не лише бот, але й інші. І я поки що не буду багато казати.
От, щоб не наврочити, але я думаю, що ось цей перелік перекладів, він однозначно на цьому не зупиниться. Трошки, можливо, вже як ми зачепили тему книжкового ярмарку, можете поділитися своїми враженнями, власне, від тих дискусій, які там відбувались, і від того, чи змінюється взагалі от сприйняття України, адже такі заходи, вони теж десь цьому сприяють. Якщо про творчий бік говорить, да, насправді, то я не відвідував тих дискусій, там дуже мало дискусій. Франкфурт – це те місце, де саме йде торгівля правами. Але ви підняли дуже важливу тему, що стосується от, зміни ставлення до України, чи говорять про Україну, чи чують нас, чи читають нас. І це надзвичайно складна тема, і на превеликий жаль, я не можу всього розповісти на камеру, але скажу так, що ну, державного фінансування нуль. Тобто я, власне, від держави нічого не очікую, це все тягнуть ентузіасти і волонтери на своїх плечах, але навіть серед тих, хто цим займається, є багато людей, на превеликий жаль, які лише імітують роботу. І якісь такі все-таки і сумні, в тому числі, так, тому що спогади про ярмарок. Для мене це був перший мій Франкфурт, і я домовився про зустрічі не через українську делегацію, я їхав, власне, сам. Моє видавництво люб'язно погодилося оплатити переліт. Ось, я домовлявся про зустрічі з агентами через свого польського видавця Арика Наконечника, і він просто зробив мені just a favor. Він не має інтересу фінансового в моїх історіях, ну, в їхньому подальшому просуванні за межі Польщі. І він просто домовився за мене про ці зустрічі, і я, будучи на них, я зрозумів, що насправді це просто. Це надзвичайно просто промотувати свою книгу. Ти в червні домовився з агентами певними, з якими тебе, які могли зустрічі про ці здибанки на форумі, про годину, про час, про день. Потім в вересні готуєш собі рекламні матеріали, чітко, гарно здизайновані, яскраві на хорошому папері. Потім в жовтні приїжджаєш на той Франкфурт, ви зустрічаєтесь на намічену годину, посміхаєтесь, п'єте чай, говорите, ти розказуєш свою історію, ти розумієш, що не загоряються очі, ви міняєтесь візитівками, ти даєш своїми контактами, матеріали, все. І це дуже просто. Далі, скажімо, якщо от зараз там хтось, ну не буду говорити, хто не візьме бот, це означає, що просто бот – погана історія. Тобто просто видавцю вона не сподобалась. Але сам факт дійти до цього дуже просто. І мене іноді обурює, мені боляче усвідомлювати, що ну, чому цього ніхто не робить. Це немає ніякої магії. Є ось ці раз, два, три, п'ять кроків, і ти там. Знаєте, мені здається, все ж таки ви ще така людина, це особливість вашої психології. Тому що ви так само могли б стверджувати, що просто подорожувати світом, просто навчатися у Стокгольмі, просто писати книжки кожного дня, не чекаючи, коли там муза зголоситься надихнути на це. Гаразд, так, я розумію, що, ну, але ви маєте рацію, я не можу зараз вам дати аргумент проти ваших слів, бо так, це просто. Тобто це не просто в сенсі, що ти от дивишся зараз там на кідурка, хоч, о, я теж хочу навчатися в Швеції. Та ні, так з біса не вийде, ти маєш думати про це за 3 роки. Але зараз я озираюсь назад, на себе на 3-му курсі, і потім на себе на 1-му році в Швеції вже. І я розумію, що знову ж таки нема там нічого. Тобто не треба бути Ейнштейном, не треба мати особливих здібностей, ти просто мусиш працювати планомірно з дня в день. І в цьому проблема. І в цьому проблема взагалі всієї України і всіх українців. Імітація. Більшість з нас імітує роботу замість того, щоб реально її робити. Це в Франкфурті таке от пишуть. А ще от можна я запитаю, дуже багато говорять про те, що ті, хто був у Франкфурті, кажуть, що коли ти бачиш закордонні книжки і дивишся потім на нашу, і кажуть, як можна розгортати нашу книжку, вона ні, відстає. Ну, не все так ні? Погано, ні, є у нас. В сенсі дизайну вже, ну, ринка до другого бота. Угу. Я вважаю, вона шикарна. Насправді є у нас вже в плані дизайну хороші книги, і стенд був здизайнований гарно. Тобто там я не знаю цих нюансів, але робили якісь канадці. Тобто все було окей з цього приводу. Але не зовсім є розуміння того, що для чого взагалі Франкфурт.
основна мета діяльності делегації або якого-небудь видавництва в Франкфурті – це не гарний стенд. І це не фотографії гарного стенду, а продаж прав. І, на жаль, не всі ще у нас це розуміють. І це, власне, вилилось в те, що дуже слабенько був вичитаний каталог, була така, ну, дуже погана англійська. Чи люди не потрапили вже. От, і, тобто, є добре, що ми це зробили вже. Ми, я маю на увазі просто ентузіасти, волонтери і так далі. Добре, що це вже не той слог, який був раніше з цими, з соняхами, з віночками, віниками якимись, з Богом, з чого. Але все одно це все ще далеко від того, як воно має бути. І я розумію, що, можливо, ті, хто не були в Франкфурті, вони подивились фотографії і думають, як все класно, але ось буквально по діагоналі від України там був польський стенд метрів за 40-50. Не набагато більший за стенд України, дуже простий з точки зору дизайну, але де було 20 столиків, за яким сиділи агенти, за яким постійно щопівгодини відбувалася нова зустріч. Події відбувалися. Тобто, от вам Польща. Де я не хочу говорити про Америку. Я коли зайшов в американський зал, англомовний зал, тобто вся Європа вмістилася в двох павільйонах – 5.0, 5.1. А Америка була 6.0, 6.1, 6.2, 6.3. Я не буду про це говорити, тому що в мене затяжня дводенна депресія після того залу, тому що це як рай. Тобто от я помру як письменник, я туди потраплю. Можливо, все ж таки, ще, знаєте, впливає тенденція щодо здешевлення книжок, які виходять в Україні. Ну, ви особисто завжди задоволені тим виданням, яке ви маєте, своїх книжок? Ви маєте на увазі якість видання? Якість видання, так. Так, але це зараз завдяки тому, що я максимально впливаю на процес видання книги. Тобто, що я маю на увазі? Всю творчу роботу, яку не хоче, та ніколи не робитиме, ні у нас, ні в Європі, людина на зарплаті, я забираю на себе. Скажімо, обкладинка, так? Я можу просто сказати видавництву, що я хочу те-то й те-то, колись так казав. І вони відуть її дизайнеру, який за це отримає платню, йому нема сенсу сидіти над нею довше. Тому що я роблю? Я заходжу на депозит Photos.com, де є оця база даних з фотографіями. Я трачу день, два, три. В мене є ідея, я підбираю ті фотографії, які мені потрібні. Потім пишу покрокове технічне завдання там на 7-8 кроків, що робити дизайнеру. Я забираю ось ту творчу складову, за яку він ніколи не робитиме. Потім у нього просто є видавництво купило ті три знімки там і так далі, що я показав. Дизайнер їх нормально зкладував і зробив. Тобто я знову до того, що не треба скиглити. Так, є проблема. От в чому знову ж таки проблема всіх українців? Ми всього відповідальність на кого? Ми налажаємо, а потім шукаємо причини того, що ми налажаємо. А я вам кажу, так, є проблема. От, не дотягує там деякі книжки. Є на це об'єктивна причина, що дизайнер, який сидить за 3000 гривень там, чи за 5000 гривень, ну не буде він, як я, три доби шукати три фотографії для однієї обкладинки. Нікого не буде. Так от я вам кажу, а давайте я це зроблю. Я зроблю це сам, і ось подивіться на обкладинку «Бот Гуаякільський парадокс». Я особисто нею задоволений, при тому, що я перфекціоніст, і я дуже рідко буваю задоволеним всім тим, що я роблю, або ж ті, що люблять люди довкола мене. Тобто завжди є можливість зробити краще, завжди є можливість максимально наблизитись до ось того ідеалу. Скажіть, будь ласка, що ви читаєте? Все. Ну, ні, я не жартую, насправді, я як автор… Мені підбання на місяць, так, в інтернеті? Так, зазвичай виставляю щомісяця те, що я прочитав. І якимись рецензіями, так? Ні, на це вже не вистачає часу. Коли 5-6 книжок виставляє кожен місяць, боже, думаєш, коли встигає? Я просто як автор, я розумію, що письменник насправді починається з читання. І тому я читаю багато і читаю все, включно з жіночими романами. Чому? Тому що я просто мушу бути в курсі, що зараз пишуть і що зараз читають, що є актуально. Я читаю те, що в своїй ніші, в трилери і так далі. І українські, і закордонні. І читаю також, що дуже важливо, багато науково-популярних книг, бо це, загалом це розширює світогляд, але, що більш важливо, іноді яке-небудь одне речення з такої науково-популярної книги може спричинити ось тут щось на кшталт лавини, яка потім призведе до такого феєричного сюжету. До речі, я про це якраз говорив сьогодні на презентації в Черкасах.
Маємо завершувати наше спілкування. Наостанок, пані Людмило, не можу не спитати, що ще цікавенького ви готуєте для черкаських шанувальників книги, можливо, на найближчий місяць. З Максом ми вже домовились про третій квантум. Так? Третю лекцію. На 30 листопада. Листопада, на 30 так. листопада ми домовилися. Все, ви в ефірі пообіцяли. Через тиждень ми в авральному порядку готуємо зустріч із Андрієм Любкою. Дівчата вже в захваті. Я знаю про те, що ну, хто сьогодні не добрався на Кідрука, точно будуть на Любці. І потім плани є далі. Є. В соціальних мережах треба пильно слідкувати, тому що знаю, що плани у вас там є і на далеке майбутнє. На далеке є, так. Дякую вам за цікаву розмову, шановні телеглядачі. Нагадую, що сьогодні ми знову говорили про цікаву літературу. Читайте і збагачуйте цим своє життя. Дякую, що були з нами.